У наші часи фото та іншу особисту інформацію зберігають не у шухлядах, а в електронному вигляді. Як захистити персональні дані та правильно їх зберігати? Ми звернулись до IT-спеціаліста, який розказав про безпеку вашої інформації. Вона повинна хранитися в різних містах, тобто повинно відбуватися якесь резервне копірування цієї інформації, де і все. Дуже багато програми дозволяють це робити автоматично за вас. Це так названа синхронізація. Але ви маєте користуватись надійними, перевіреними ресурсами. Как правило, это ресурсы заграничные, в основном американские. То есть лучше именно хранить там, потому что в тех странах, где размещены эти их серверы, на которых хранятся данные, очень строго к этому относятся, и там законодательство позволяет всячески регулировать этот вопрос, если какие-то происходят там утечки. То есть там вплоть до того, что людей в тюрьму садят. У нашій та сусідніх країнах законодавство не може гарантувати цілковитої безпеки даних. Важливо пам'ятати, що мішенню для зловмисників є ваш обліковий запис або аккаунт на сайті. Просто вводити комбінацію логіна і пароля недостатньо, і, як правило, від всіх зловмисників допомагає позбавитися двохступенчатої авторизації. Тобто ви вказуєте свій мобільний телефон, и при вводе логина и пароля на мобильный телефон приходит еще один пароль, который нужно ввести дополнительно. Очевидно, что злоумышленнику нужно иметь как минимум еще и ваш мобильный телефон. Також однією з найбільших загроз є несанкціонований доступ до банківських рахунків. Часто шахраї користуються необачністю громадян. Шутка є в інтернеті, що виложите фотографію своєї кредитної карти і напишите там три цифри CVV-код з іншої сторони, і там будете участвовать в лотереї. Тобто, дійсно, для пользования вашей кредитной картой и, соответственно, вашим счетом в банке часто достаточно номера карты и подтверждающего этого кода сзади трехзначного. Поэтому ни в коем случае вот эти данные не нужно хранить нигде. Також не зберігайте скани паспортів. Крім того, чимало людей остерігається стеження за своїм життям через камери на різних гаджетах. В цьому випадку все залежить від операційної системи. Наприклад, Apple вважається більш захищеною. Достатньо вам запретити просто просмотреть список приложень, які мають доступ або не мають. Там взлом достатньо складний. В цьому випадку в інших, більш відкритих операційних системах, як Android, вона, я думаю, більш популярна. Там це тоже гарантировать тяжело, потому что очень много из сторонних приложений и, скажем, платформа очень-очень универсальна, поэтому там, возможно, такое чаще происходит. Что стосується физических носіїв та сховищ информации, вас выручать флеш-карты. Они не боятся магнитного поля, и все, чего они боятся, это механического воздействия, если вы, скажем, их там положите под табуретку и сядете на нее, это понятно, что с ней что-то произойдет непоправимое. Але у сучасних флешів є гранично допустима кількість форматувань, а також для них не можна використовувати програми дефрагментації. Флешки – це йде во вред, і як мінімум можна не користуватися цими програмами для ускорення доступу к ній, тому що воно і не ускорить, і їй навредить. Отже, будьте пильні, тоді жоден біт вашої інформації не потрапить у чужі руки.